Ще 10 грудня закінчилось громадське обговорення запропонованих нових назв вулиць замість топонімів, що хоч якось пов'язані з Росією. Таких наразі у Смілі 93. 45 з них вже отримали нові назви за рішенням депутатів міськради. Наразі члени топонімічної комісії запросили на своє засідання представників вулиць, які з тих чи інших причин були проти запропонованих комісією назв. Пройшло заперечення людей, що мешкають по вулиці Герцена. Комісія запропонувала, виходячи із концепції топонімічної політики Смілянської міської ради, пропонувала перейменувати вулицю на честь Михайла Драйхмари. Від жителів прийшла заява і пропозиція. Значить, ми, мешканці вулиці Герцена, не підтримуємо, щоб нашу вулицю перейменували на Івана Драйхмари. Хочемо, щоб назва вулиці залишилась Герцена, але на честь Герцена Генріха Івановича, доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, керівник кафедри ортопедії і травматології номер 1 Інституту охорони здоров'я так зробили, України імені Шупика та в 6 і 8 міських клінічних лікарнях міста Києва, або інший варіант – вулиця Мальовнича, так як весною і влітку вулиця у нас дуже гарна. І тут підписи мешканців, 18 мешканців. Ну, по-перше, ми вияснили, ми проаналізували цю заяву з приводу на честь Генріха Герцена. Відповідно до топонімічної ось цієї концепції і закону, ми не маємо права називати вулицю в честь живої людини. Головуюча зазначила, що члени комісії можуть ще раз приїхати до мешканців і розповісти їм про всі заслуги видатного українського науковця Михайла Драйхмари. Видатна людина, видатний науковець. Прекрасний поет, там про це майже я трошки випускала часом. І от його взяли завойовники і знищили. Знищили буквально фізично. А зараз ми просто хочемо знищити пам'ять в незалежній Україні, про яку він мріяв. Ми, українці, його земляки, не хочемо, щоб називали це чимось відрізняється від того, що його знищили фізично, а тепер знищити пам'ять. Ну чим це? Яка різниця в цьому? Знищуємо. Просто так, без всяких аргументів. Не хочемо. Все. От я цього зрозуміти не можу. На засіданні комісії зачитали і пропозицію від мешканців вулиці Крилова та провулку з аналогічною назвою. І 26 своїх заявах, підписавшись, виявили бажання за перейменування цієї вулиці на повернення її історичної назви вулиця Кожевна. Щодо провулку Крилова, 12 осіб взяли участь в обговоренні і теж за те, щоб повернути саме історичну назву Кожевна. На минулому засіданні виникло питання, Кожевна на сьогоднішній день шкіра, чи це якось не буде протиправним якимось там і так далі. Так ось, довідка надана топонімічній комісії з приводу доцільності використання топонімічної назви вулиця Кожевна. Слово «кожевна» історично походить від староукраїнської діалектної назви «кожа» зі значенням «шкіра». В українській культурі, побуті, звичаях тощо збереглися відповідні спільнокореневі слова «кожум'яка», «кожух», «кожум'янка». Представниця цих вулиць озвучила думку мешканців, чому вони не захотіли назву вулиці, запропоновану комісією. Да, історично склалося. І знаю, що кожевний завод там був. Куди йти? Там, де був кожевний завод. Ну, скажімо, люди, які живуть на вулиці, зразу. А чого так? У нас вже була назва Кожевна. Загалом під час свого чергового засідання топонімічна комісія розглянула 13 назв вулиць і провулків. У результаті обговорення та голосування члени комісії прийняли рішення перейменувати такі вулиці, враховуючи пропозицію мешканців. Вулицю та провулок Крилова на вулицю Кожевну та відповідний провулок. Вулицю та провулок Доватора на вулицю Загриблянську. Провулок Курчатова на провулок Гірський. Питання щодо перейменування вулиці Алатирської і Ростовської вирішили перенести
на наступне засідання запросити представників мешканців, бо люди активно брали участь у обговоренні нових назв, тож треба з ними вести діалог. Щодо назв ще 5 вулиць, члени комісії вирішили діяти відповідно до концепції топонімічної політики міста і наполягли на таких нових назвах: вулицю Кударя на вулицю Залізничну, провулок Амурський на провулок Локомотивний, вулицю Курчатова на вулицю Будківську, повернули історичну назву, вулицю Жигулівську на вулицю Костянтина Махачика. Попереду ще у членів комісії багато роботи. Будуть із мешканцями вулиць зустрічатися. А також щодо частини нових топонімів чекають синхронізованих рішень інших територіальних громад, що межують зі Смілою.